За підсумками жеребкування визначилися такі пари учасників. Дніпровська «Альфа» і «Омега» прийматиме 1 травня з Томаківки. Закордонні студенти вузів обласного центру «Легіонер» вирушать у гості до Криворізького ІДС, а дніпровський 9-й хлібозавод з подібною місією перебуватиме у селі Степове Дніпропетровського району, де його суперником буде тамтешній «Айленд». У дербі районних центрів у Томаківці зійдуться представники чемпіонату суперліги регіону, місцевий Скорук і Петриківка. Дніпровська «Енергія» вдома проекзаменує Лозуватку з Криворізького району, а другий колектив Синельниківської «Дніпроагро» поїде до Верхньодніпровська, де на нього очікує «Модерн Експо». Тополь з Дніпра у рідних стінах зіграє з лоцманом з Новоолександрівки. Чинному володарю Кубка Магдалинівський ВПК «Агро» у Павлограді протистоятиме одноіменний з містом футбольний клуб. Інший його представник «Атріум» у Дніпрі поміряється силами зі «Спартою». Синельниково вдома прийматиме Криворізький «Кривбас», а «Титан» у Вільногірську ще одну синельниківську команду «Дніпроагро». В обласному центрі зійдуться місцевий «Скіф» і «Авангард» з Покрову, а у Софіївці – тамтешній «Колос» і дніпровський «Металург». Чемпіон першої ліги минулого року «Кристал» з Губиніхи Новомосковського району очікує на дебютанта елітного дивізіону регіону перемогу з Дніпра. Ще в одному дербі, але вже міст, зіграють Новомосковськ і Нікопольський «Обрій». Насамкінець П'ятихатський «Штурм» завітає у гості до обласного центру на рандеву з «Дніпрофамом». Тим часом відбулися матчі чергового туру чемпіонату Суперліги області, один з яких з легкої руки деяких фахівців отримав статус не тільки центрального, але й навіть гучної битви титанів, звісно, регіонального масштабу. Подібним можна сміливо характеризувати поки що одного з двох суперників, лідера аматорського футболу Дніпропетровщини, неодноразового чемпіона і володаря Кубка області, півфіналіста останнього розіграшу Кубка України серед аматорів, Магдалинівську ВПК «Агро», яка завітала у гості до Синельниково, до дебютанта елітного дивізіону регіону місцевого «Дніпроагро». Останній до честі його власників і керівників у ході зимового міжсезоння взяв рішучий і серйозний курс на підкорення вершин, підсумком чого стало кардинальне підсилення команди, вірніше, до неї разом з тренерським штабом на чолі з Андрієм Кальком прийшла левова частка кращих виконавців з ще донедавна грізної Петриківки. Та у свою чергу сиротою довго не залишалася і завдяки зусиллям її президента Івана Запорожана незабаром прийняла до своїх лав практично у повному складі увесь дніпровський «Маулдіс». Та повертаємося до зустрічі. Високий градус інтересу до неї, звісно, у першу чергу підігрівався потужним стартом синельниківців у поточному чемпіонаті, які у двох дебютних домашніх матчах розтрощили своїх суперників, які, щоправда, зірок з неба не хапають, «Авангард» з Покрову і Нікопольський «Обрій» загальним рахунком 11-2. Солодке і п'янке очікування чергового, якщо й не побиття, то принаймні повалення суперника, тим паче такого рівня, викликало у місті справжній ажіотаж, який в притул до заключних хвилин зустрічі залишався здоровим. Уболівальники вщент заповнили трибуни місцевого стадіону, де знайшлося місце і двом десяткам прихильників у зелено-білих кольорах, які прибули з Магдалинівки підтримати своїх. Наставник останніх Сергій Соловйов у звітному матчі не мав можливості розраховувати на жодного зі своїх форвардів, тому на вістря атаки він пересунув Донгаузера, який, до речі, там не загубився. Не зміг допомогти ВПК «Агро» і її лідер, опорний хавбек Прошенко, який заліковує травму. Центральний оборонець Єрьомінко, хоча і відновився після неї, але так і залишився у запасі. Зі стартових хвилин відразу кинувся у вічі клас команд. Гості без п'яти хвилин професійний клуб, ще правда, щоб отримати статус, їм доводиться ой як нелегко виконувати і долати вимоги апеляційного комітету Федерації футболу України, відрізнялися вищим рівнем і швидкістю роботи з м'ячем, як індивідуально, так і колективно. І це за умови, що трав'яний газон стадіону, попри гарну щітку, страждав нерівностями ґрунтової поверхні майданчика. ВПК вже на 13-й хвилині повів рахунку, коли гарно у верхній ближній кут зі штрафного гепнув білий і не зовсім на останньому рубежі у господарів зіграв голкіпер. Щоправда, майже відразу він вийшов переможцем в очному двобої з футболістом Магдалинівки, який вискакував з ним на побачення. А потім вже свою майстерність на протилежному боці поля довелося демонструвати його колезі за амплуа з Бараху. Синельниківці, намагаючись поновити рівновагу, діяли з шаленим настроєм і бажанням, які часто їх переповнювали і заважали. До сигналу на відпочинок запам'яталися моменти обабіч володінь обох команд. Спочатку Донгаузер, яким із дивом головою, не поцілив у практично порожній кут воріт «Дніпроагро», а потім вже оборонець гостей виріс, вірніше, постелився на шляху шкіряного, який летів у площину
його білого прямокутника. Через 9 хвилин після поновлення поєдинку у другому таймі магдалинівцям вдалася блискавична контратака і, здавалося, Маргарян сам вирішить питання голу, але хавбек виконав простріл праворуч і гравець синельниківців становище врятував за допомогою руки у власній карній зоні. Виконати справедливий вирок арбітра ініціативу взяв на себе автор забитого м'яча «Білий». Втім, цього разу вже з 11-метрової позначки в очній дуелі голкіперу він поступився. Та вже за 5 хвилин господарі змушені були діставати шкіряного сітки власних володінь. Туди його після прострілу з правого флангу Коверника зрізав швець. Час невпинно збігав, Дніпро-агро втрачати було нічого. Він почав ризикувати і в одному з епізодів такий виявився виправданим, коли Ярошенко на дальній стійці замкнув навісну подачу зі штрафного. Зрештою, мінімально господарі відставали всього лише хвилину, коли після виконання подібного стандарту біля протилежних воріт через голкіпера сферу перекинув Донгаузер і поновив статус-кво. Крапку у зустрічі ударом Красиним через себе поставив один з кращих у складі гостей Гребенюк. Коли вже пішов компенсований час, місцеві ультрас, які і до цього протягом матчу палили фаєра і смолоскипи та кидали їх на бігові доріжки, купою висипали на них, особисто вирішивши з'ясувати питання з оболівальниками з Магдалинівки. Дивно, що не до початку поєдинку, ні у ході нього, як і по його завершенні, на стадіоні не було жодного правоохоронця, а розпалені фанати Дніпро-Агро прямо у технічній зоні на лаві запасних погрожували розправою головному тренеру ВПК Сергію Соловйову. За таких обставин організатори матчу і зачинщики безладів у Синельниково мають понести суворі покарання. Мы понимали, что ВПК «Агро» опытная команда, тем более, насколько понимаю, без пяти минут уже профессиональный клуб. Поэтому у нас, мы, кажется, идем в строительстве, в общем-то. И такие игры нам, конечно, все в копилочку, потому что все же с такие игры, как с такой опытной командой, это, кажется, повторю, все идет в копилку. Поэтому здесь одно скажу, у меня претензий к футболистам абсолютно нет по самоотдаче. Опять же, чтобы побеждать, нужно забивать. Ну, где-то, видите, сработало, где-то мастерство класс. Ну, а в целом, в общем-то, будем работать. Тут, наверное, поле уравняло немножко шансы, поэтому о футболе говорить сейчас, наверное, ну, не стоит. Было очень много борьбы, было много желания с обеих сторон. Установка на игру была, главное не проиграть борьбу. С чем ребята справились, я их поздравляю, они заслужили эту победу. Единственное, что хорошая атмосфера на стадионе, ну, омрачилась в конце, вот эта потасовка непонятная, я не знаю, то есть, к чему это и зачем. То есть, конечно, а так, как говорится, подпорчен немножко праздник, но тем не менее, ребята молодцы, еще раз говорю, поздравляю их с победой. В інших матчах туру господарі також програли. Так, Криворізький Кривбас вдома 1-3 поступився Лозуватці з Криворізького району. Петриківка у рідних стінах зазнала тріскучої поразки 1-6 від Томаківського Скорука. Насамкінець у Нікополі Обрій 1-2 був слабкішим від Дніпровської перемоги. Ще один поєдинок у Кривому Розі, де тамтешній ПНУЛ прийматиме Авангард з Покрову, відбудеться у четвер 24 травня. Турнірну таблицю очолює Томаківський Скорук, який здобув перемоги у всіх трьох зустрічах. Далі про розташування команд говорити поки що зарано, адже кожна з них провела різну кількість поєдинків.